Привіт. Сьогодні буде на огляді ось така лампа. Перезаряджаємо. Ось так виглядає коробка. І сама лампа. На картинках вона вся така велика, вся така гарна. По факту, ось її розміри, що ви розуміли, 8 см в висоту. І десь 7,5 в ширину. Ну, я так прикину плюс-мінус. От вона в руці поміщається. Воша всередині. Відразу, не відходя від каси. Всередині два провода. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять світлодіодів. Всередині 18650. Зараз чуть накину. Так, не вщолкуючи, щоб показати, як воно світить. По корпусу ось так він виконаний. Ну, нормально, не сказати, щоб там прям якесь китайське говно. Корпус нормально виконаний. Є ось такий металевий гачочок. До цього металевого гачочка я б рекомендував. Зараз з припою зроблю, але ми бажано, щоб це зробили з алюмінію. От ось такий гачочок зробити, ну, тут відрізати. І вже з цим гачочком її можна буде підвісити будь-де. Бо цей гачочок, він не зовсім універсальний. Або його витягувати, кожен раз пробувати. І так, режим. Перше натискання. Максимальний режим яскравості. Менший. Стробоскоп. Вимкнули. І по кругу. Два режими яскравості. І стробоскоп. Якщо на виключеному апараті цьому затримати кнопку включення, то включиться режим SOS. Як на мене, було б непогано і той стробоскоп нафіг убрати, і щоб він вмикався, допустимо, потрійним натисканням або так само довгим триманням. Бо, ну, це типа, тобто, ви включаєте, допустимо, режим, повісили десь в кухні, допустимо, моделюємо ситуацію. І вам, щоб виключити, якщо ви зажмете просто, воно не виключиться. Воно буде мигати стробоскоп, щоб виключити, вам потрібно нажати ще оцей другий режим. Допустимо, мінімальна яскравість. От вона горить, горить там. Довгенько горить, натиснули, і воно все одно не вимикається. Це, типа, незручно, треба всі режими листати, щоб воно виключилось. По освітленню. Світи воно більш-менш нормально. Тобто, якщо, допустимо, на кухні поставити, щоб щось там робити, ну, все одно буде хотітися яскравіше. Вона така більш аварійна, більш кемпінгова, лайтова. Ну, немає там тих 60 Вт, що заявлено там при сміті, чи етикетці, чи де це, при купівлі, та там і близько їх немає, тих 60 Вт. Але вона, в принципі, нормально світить. Тобто при повній темноті вона буде освічувати кімнату більш-менш плюс-мінус комфортно. Це аж ніяк не буде лампа для розжарювання або така от кімнатна звичайна лампа. Але воно буде плюс-мінус нормально. По часу роботи. В 21.10 ми включили максимальну яскравість. Далі, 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 далі. Ось підсумок. 3 години світить нормально, і 1 годину світить плюс-мінус. Ну, грубо кажучи, 4 години. Заряджав я її, там порядка, вроді, як 800 мАч була оця от батарейка. Щось таке там було. По вартості вона там по акції коштувала близько 100 гривень. За цю вартість, ну, блін, нормально. Не сказати, що прям там говно, ну, блін, 100 гривень. Що ви від неї хочете, я вам так скажу. По зарядці. Якою там стороною? Зараз 0,27 заряджається. Ну, вона, скоріше за все, заряджена. Індикація ось там от є, от така червоненька. На даному етапі огляд даної лампи завершується. Дякую за увагу, за перегляд. Далі переходжу до її розборки. Апгрейду, тобто заміни акумулятора. І, можливо, покажу, скільки вона в режимах, як споживає, без акумулятора, якщо вона дасть себе так запустити. Мушу відзначити, що тут все на камеру робити доволі не зовсім як беззручно. Не можемо нормально скоординувати
рухи. Але теж таке. Лірика і нюанс. Паралонка є. Немає ніякого розсіювання тепла. Ну, взагалі, тобто тільки текстиліт. Плата заряду. Така плата прям. Зверніть увагу, що кабель перебити. Ну, як перебити і пережати. Я отак дивлюся по цьому місцю знаходження даного акумулятора. Якщо дуже сильно захотіти, ну прям так заморочитись, да? То тоді теоретично можна оцю от штучку поставити ширшу, більший квадрат, акумулятор цей витягнути, оці от упори забрати, чи паяльником поплавити, чи ножиком вирізати, ну вже хто як хоче, і поставити дві 18650 батарейки між собою, які підключені. Тоді це значно збільшить ємність. Але так як ми аж так страдати фігньою не будемо. Просто цей акумулятор випаємо, а запаяємо нормальний. Холодний. Ну, в принципі. Може бути, може бути. Поставимо цей чуть-чуть всаджений акумулятор, щоб перевірити, як він заряджається, скільки. Трималося, як то кажуть, на божому слові. Так, цих два акумулятора. До речі, вони як пушинки. Там всередині, ну, коротше. Якщо я скажу, що вони говно, ви повірите? Я думаю, ви повірите. І так, пробуємо вмикати без акумулятора. Так, індикація є. 0,37 ампера. Далі режим. Стробоскопу. Режим СОС. Для чого я показав, як воно споживає, в холосту можна сказати. Щоб ви оцінили, наскільки можна зробити тривалість роботи в залежності від її режиму. Тобто 0,4 – це максимальна яскравість споживання міліампер, 0,1, якщо округлити, там 0,15, візьмемо більшу сторону, це менший режим. І відповідно ви можете вираховувати вже, скільки він проробить, якщо будете знати ємність самого акумулятора, допустимо. Якщо візьмете в середньому, що акумулятор 800-900 мАч поставляється з цією баночкою, то ви можете розрахувати, скільки він десь проробить. Далі чуть-чуть ламелі відгинаємо і запаємо цей акумулятор.
Да, синя ізолента. Плюс 50 до довговічності, до якості і, в принципі, до всього самого хорошого і самого лучшого. Так, проводів нам що вистачить? Силових проводів цих. Я зараз перехрестив для того, щоб ці кабеля не плутались там десь вище. Щоб вони були ось тут внизу. Бо там вони перегнулись, перед цим були, а в даному випадку вони не перегнуться вже. Мені не подобається, що воно дуже якось. Угу. Поняв. Тут бачите, цей ізгіб маленький, я ставив на бекер, тобто воно тут не було вжати. Зараз поставлю. О, все, тепер чітко. Взагалі, якби ти всі лампочки були б дорожчими, то вони відповідно і мали б швидку зарядку, ну відповідно швидку там не 0,5, а 1 ампер, допустимо, 1,1. Мали б кращу плату контролю заряду, контролю розряду, ну відповідно все краще. Але виходимо з того, що це самі дешеві, самі бюджетні варіанти плат, щоб просто робити. І перевіряємо на зарядку. Ну тут ж є певна невідповідність по зарядці, бо павербанк може чуть не так заряджати. В плані того, що він таку маленьку зарядку може не заряджати довго. Тобто там 5-10 хвилин він буде виключатися. Ну от 0,2. Заряджається 0,2-0,5, от в цьому діапазоні. Все, оберег завершено. До нових відео. І так, перевірка, повна темнота. Лампа 60 Вт. Такий чисто начинчок. Епілептиком сховатися. І сос. Десь, грубо кажучи, в центрі кімнати поставили. І воно по кругу світу, в принципі, комфортно. Більш-менш. Не для роботи, а так чисто чилити, що то робити.